На першому місці стоїть питання нашої оборони, національної безпеки, територіальної цілісності. Другим питанням стоїть економічна ситуація в країні, стабілізація її, недопущення якихось певних економічних колапсів. І я підтримую вас, пане голово, що ми зобов'язані до нового року. Країна повинна зустріти новий рік з новим бюджетом. Ми не маємо права повторити помилки парламентів, коли країна починала рік без бюджету. Що стосується бюджету, ми підтримуємо процедуру вівторок заслухати бюджет в першому читанні. В середу зібрати комітети, фракції, допрацювати їх на професійному рівні і в четвер розпочати процедуру прийняття бюджету. Без бюджету новий рік ніхто зустрічати не буде. Що стосується безпеки і оборони. Ми теж зареєстрували законопроект, яким скасовується позаблоковий статус, але в зв'язку з тим, що президент вніс законопроект 10.14.3, наша фракція, представники нашої фракції готові відкликати наш законопроект для того, щоб коаліція змогла сконцентруватися і проголосувати за один законопроект, щоб не було різних думок з цього приводу. Що стосується президентського законопроекту по Раді національної безпеки і оборони, фракція Народного фронту теж його підтримує. Ми давно говорили про те, що РНБО треба наповнити реальними повноваженнями, реальним змістом. Сьогоднішній час вимагає від нас це першочергово, вирішити це питання. Також вівторок ми його будемо підтримувати.